Та не однаково мені, як далі жити. Моя земля – це скарб моїх батьків, які навчили понад все її любити. І та любов – це спадок всіх віків. На все своє, не треба нам чужого, що маємо наше і не маємо нарікань. Ні в кого зовсім ми не просимо нічого, тож не пробачимо зайвих зазіхань. В серцях нескорених є віра, як граніт, тверда в своїх благих переконаннях. Єднання нації вже піднялося в зеніт, зачувши хижий дух у запитаннях. Ми уособлення державності країна, у нас дітей для нас заховане святе. Тож хто за що? Не знаю. Ми за Україну. Лихий думками лиш би зрозумів оте.